Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. «Кайданами міняються, правдою торгують», – писав Тарас Шевченко, в тому числі і про нинішнього генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка, якого, очевидно, тюрма нічому не навчила, бо він робить так само, як ті, хто посадив його. Цей парламент уже проголосував свої закони 16 січня. Драконівські зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які дають тиранічні повноваження прокуратурі, які обмежують права захисту, які порушують конституційні права підозрюваних, наголошую, вина яких не доведена, по суті, порушують презумпцію невинності. Показово, хто за це голосував. За це голосувала коаліція, влада. За це голосувала «Батьківщина», нібито опозиційна. За це голосували олігархічно-лобійські групи обидві. І за це голосували, саме показово, 4 депутати з так званого опозиційного блоку, який же ж він, правда, при цьому опозиційний. В тому числі пан Скорик, який звинувачується в силовому розгоні активістів Євромайдану і журналістів 19 лютого 2014 року в Одесі. 22 вересня 2016 року генеральний прокурор Луценко зробив заяву, це є в усіх ЗМІ, про те, що внесе що вина Скорика по факту доведена, внесе подання на його арешт. Пройшло півроку, нічого нема, а Скорик голосує за коаліцію, голосує за Луценкові драконівські зміни. Про що це говорить? Про те, що відбувається змова, про те, що відбувається реванш регіоналівських недобитків, злочинців, які нас збивали на Майдані, їх покриває Луценко, вони за це голосують так, як йому треба. І водночас відбуваються репресії проти радикальної партії. Відкриті кримінальні справи, провадження проти лідера нашого Олега Ляшка, проти колег Сергія Рибалки, проти мене. Дійшло до відвертого абсурду. Я вівторок був на допиті в Генеральній прокуратурі. Слідчий Чубарова відмовила зі мною розмовляти державною мовою, а навіть діти не розуміють. Звинувачують, думають, тут є професійні юристи, як називається провадження. Можлива несплата податків. Що це таке? Можливий кінець світу, може таке буде, можливе вбивство. Це сюрреалізм. Тим паче, Генеральна прокуратура руками Луценка, руками його зама Столярчука, руками їхніх ручних слідчих забирає повноваження НАБУ. В КПК чорним по білому написано, що все те, що стосується електронних декларацій можливого незаконного збагачення, це є компетенція Національного антикорупційного бюро. І фактично Генеральна прокуратура намагається узурпувати чужі повноваження, щоб мати інструмент репресій проти радикальної партії, проти справжньої української опозиції, проти опонентів чинного президента і його кума Луценка. Але ви нас не зламайте і ніколи не залякайте. Слава нації! Шановні колеги, перед тим, як закрити ранкове засідання,